Привіт, друзі! А ми продовжуємо нашу пізнавальну розповідь. Тож, навіщо тваринкам потрібен ніс? Ну, перш за все, щоб відчувати запах. Ну, це і так зрозуміло. Так, світ запахів має для тварин особливе значення. Вітри і течії приносять їм хороші або погані новини, а камені і чагарники змащені ароматичними речовинами інших звірів повідомляють «Ласкаво просимо» або «Межі не порушувати». І у більшості живих істот ніс дійсно є перш за все органом нюху. Але носи усім тваринам допомагають і в пошуках їжі. Правильно. Ви знали, що біологи з Каліфорнійського університету досліджували силу нюху у різних видів морських птахів, що мають над дзьобом зовнішній трубчастий ніс. І що ж вони вияснили? Коли за допомогою довгої жердини спускали на воду шматок одежини, просочений соком дрібно нарізаної рибки, то птах відчував запах їжі більш ніж за 3 кілометри. Ого, але морські птахи не єдині представники пернатих, таких, що володіють такими першокласними носами. Так, наприклад, нюх прекрасно допомагає шпакам розрізняти види рослин. А навіщо їм це потрібно? Ну, річ у тому, що вони вплітають у свої гнізда стебла, деревію, дикої моркви і інших рослин, які є отрутою шкідливим бактеріям і комахам. Ого, як цікаво. Так, тому, друзі, будьте завжди з нами і не забувайте про конкурс. Ми чекаємо на ваші фото. До зустрічі! Ялок заповнить Олю і з'явиться умить. Ялок